Сумчанка Катерина Самсон у складі жіночої національної збірної з футболу. Там спортсменка відіграла спаринги проти збірної Португалії. Сумчанка відстоювала на нуль, але все ж гра закінчилася з рахунком 1-1. У другій зустрічі збірна України виграла у своїх опонентів з рахунком 2-0. Нагадаємо, 22 жовтня команда стартує у відборі до Чемпіонату Європи 2017 року матчем проти збірної Румунії.